На першому діловому новини. У студії працює Владислав Мороз. Мої вітання. Президентські вибори обійдуться українцям у майже 2,5 мільярди гривень. Саме така сума передбачена тільки на організацію волевиявлення. І це при тому, що оновлений склад Центрвиборчкому, який вперше постав перед журналістами, обережно зазначає. Сподіваємося встигнути закупити необхідне обладнання, зокрема організувати тендери на придбання устаткування, яке захистить онлайн-систему від хакерських атак. Окрім технічного оновлення, ЦВК очікує і на законодавче. І це вже майже традиція – зміни до нормативно-правової бази перед самісіньким стартом кампанії. У парламенті правки, уточнення і доповнення поки пройшли лише перше читання. Працювати над точковими змінами до закону про вибори президента, тому що там є багато питань, які можуть стати дуже-дуже серйозними, якщо вони не будуть відповідним образом переглянути. Оскільки закон про вибори президента приймався протягом певного часу тому, і вже за цей час було прийнято нове законодавство і про державні закупівлі, і про запобігання корупції. В нас з'явився електронний паспорт. В Україні без опалення досі 5% житлових будинків. Із холодними батареями сидять жителі Кривого Рогу, Херсону, Шепетівки та на Черкащині. Більше розкаже Сергій Захарченко. Гарячий сморід палаючих шин як аргумент проти холодних помешкань. Жителі Кривого Рогу дотисли комунальників. Швидко і безболісно. Бо всі 5 котелень запрацювали упродовж доби, попри те, що заборгованість за попередні опалювальні сезони залишилася непогашеною. Местная власть, наше предприятие, да, пришли. Нефтегаз, Облгаз, Зубко, Фонгус имущества, сесть. Разработать решение, я думаю, что Владимир Борисович, который уже мне звонил по этому поводу, спрашивал, что делать, очень хорошо понимает проблемность. Я думаю, что завтра Кабмин, это решение завтра на Кабмин можно и выносить. Его просто надо обсудить со всеми и найти решение, кто как будет делать. Но основа, в пятый раз поднимаю внимание, это впервые на моей практике, когда мы пытаемся решить проблему предприятия в полном отсутствии его менеджмента. Я таких случаев не видел за 4,5 года ни одного. Это самый уникальный случай. Лечить больного в его отсутствии. А у Смілі, що на Черкащині, ситуація з точністю до навпаки. Хворого лікують усім гуртом, але безрезультативно. Люди мітингували усю ніч, від ранку перекрили дороги. Поліція відкрила провадження за фактом відсутності тепла в домівках за статтею зловживання владою. Мер оголосив надзвичайний стан. Є приватний трейдер, який готовий за 11500 підписати з нами цю угоду. Але вдумайтесь, 11500 плюс 860 транспортування, які драконовські ціни будуть на виході у наших батьків, у наших підприємців. Це фактично крах і ведеться до банкротства міста. Більше я нічого не бачу. Від сьогодні холодні батареї у Шепетівці. Там опалювальний сезон не те, щоб не розпочався, він вже закінчився. Причина та сама – заборгованість комунальників перед газовиками. Перші, утім, хоч і не розрахувалися, проте продовжували виконувати свою функцію з подачі тепла. Другі розцінили таку поведінку як крадіжку енергоносіїв. З огляду на несанкціонований відбір природнього газу ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», який продовжує здійснюватися з 26.10.2018 року по сьогоднішній день, ПАТ «Укртрансгаз» змушений здійснити пониження тиску в газорозподільній мережі згідно кодексу ГТС до нуля. З огляду на що місто Шепетівка і Шепетівський район буде відключено від газопостачання приблизно на 3 доби. Найімовірніше, сторони укладуть договір про реструктуризацію боргів, оскільки «Нафтогаз» вимагає погасити щонайменше 90% невиплаченого. А для шепетівського бюджету це крах.
Навіть для низки обласних центрів розміри заборгованостей нині такі, що доводиться шукати альтернативу альтернативі. Так, міськрада Херсона розглядає можливість переведення об'єктів житлового фонду і соціальної сфери від теплоелектроцентралі на блочно-модульні котельні та інші джерела. Та чи не запізно з огляду на холоди? 61 мільйон гривень – борг за енергію спожиту у попередні сезони. 100% мешканців мого округу отримують тепло від ТЕЦ. Точніше, на жаль, на сьогодні його не отримують. Вчора я був на зборах з батьками людей, дітей, які навчаються в загальноосвітній школі номер 32, це молодша школа. Таких зборів дуже багато телефонних дзвінків, тому що тільки в мене на окрузі не подається опалення в навчально-виховний комплекс номер 7, в молодшу школу номер 32, в школу, загальноосвітню школу номер 36. Мерія Херсона вже відряджає школярів на вимушені канікули. Дитячі садочки, принаймні поки, з теплом. На межі дедлайну опинилася і Одеса. Проте напередодні комунальники проінформували про повне і повноцінне підключення усіх комунікацій. За офіційними даними, на сьогодні 5% житлового і соціального фонду країни без опалення. Насправді ситуація значно гірша, якщо враховувати той факт, що після увімкнення мереж ледь не у кожному місті і містечку почало рвати старі труби. Утім, аварійно-ремонтна інформація до загальної урядової статистики не входить. Сергій Захарченко, Перший діловий. Утім, українцям із холодними батареями доведеться запастися терпінням. Уже завтра Україну накриє антициклон. Температура повітря опуститься до нуля, подекуди сніжитиме, а на дорогах буде ожеледиця. Криза у секторі Гази набирає обертів. За 6 годин із території Палестини по позиціях ізраїльських військових випустили понад 300 ракет. Про це повідомили у прес-службі ЦАХАЛ. За даними Національної медичної служби Ізраїлю, загинула одна людина і ще 53 постраждали. Троє у критичному стані. У відповідь на атаки Ізраїль завдав повітряного удару по позиціях Хамасу. Один із літаків розбомбив будівлю палестинського телеканалу «Аль-Акса». Нині мовлення припинено. Внаслідок атаки загинули троє палестинців. У командуванні угрупування Хамас заявили, помстилися Ізраїлю за вбивство своїх бійців. Надвечір неділі ізраїльські ВПС атакували позиції бойовиків із повітря. Семеро хамасівців – загинули, зокрема, і ватажки. Під час стрілянини був убитий і офіцер ізраїльської армії. Франція згадує жертв найбільшої в історії терористичної атаки. У третю річницю трагедії у Парижі прийшли пам'ятні заходи. Прем'єр-міністр країни Едуар Філіп разом із главою МВС і мером Парижа поклали вінки на меморіальну дошку неподалік Стад-де-Франс. Саме звідти почалася серія атак. Смертник підірвався біля входу до стадіону, де в той час йшов товариський матч між збірними Франції та Німеччини. Далі кортеж чиновників прослідував до інших мішеней – терористів, ресторанів і кафе, де на терасах ісламісти розстрілювали людей. Кінцевим пунктом жалобного маршруту став нічний клуб «Батаклан». Тут загинуло найбільше. Загалом жертвами 6 атак стали 130 людей. Відповідальність за скоєне взяли на себе бійці угрупування «Ісламська держава». Олексію Навальному заборонили покидати територію Росії. У своєму твіттер-аккаунті тамтешній опозиціонер повідомив, сьогодні зранку прибув до аеропорту, далі мав прямувати до Страсбурга заслухати рішення Європейського суду з прав людини по своїй справі. Та на паспортному контролі його спинили прикордонники. Послалися на лист, мовляв, із міркувань безпеки ФСБ не дозволяє Навальному виїжджати за кордон. Інших пояснень немає. 15 листопада у ЄСПЛ винесуть фінальне рішення за позовом, в якому опозиціонер оскаржує 7 випадків його арештів із 2012 по 2014 роки. Усі затримання Навальний вважає політично вмотивованими. Нагадаю, через кримінальне переслідування Олексію Навальному заборонили брати участь у президентських виборах.
Загиблих від лісових пожеж у Каліфорнії уже 44. Про це із посиланням на рятувальні служби повідомив телеканал CNN. Жертви здебільшого – мешканці згорілих будинків, що не встигли евакуюватися. Кількох знайшли в автомобілях. За словами шерифа поліції, доля сотень людей досі невідома. Лісові пожежі в Каліфорнії вирують із 8 листопада. Це лихо уже визнали наймасштабнішим в сучасній історії. Полум'я охопило штат одразу із трьох боків. Повністю вигоріло місто Передайс, вогонь впритул наблизився до Малібу. Свої домівки вимушено покинули зірки, із поміж них Кім Кардашян, Шер, Леді Гага та режисер Гільєрмо Дель Торо. Загалом евакуювали близько чверті мільйона людей. У Сполучених Штатах на 95-му році життя помер творець коміксів Марвел Стен Лі. Це підтвердив сімейний адвокат видання Associated Press. Стен Лі – видатний американський письменник та сценарист, автор коміксів. У співпраці із кількома художниками він створив Людину-павука, Халка, Доктора Стренджа, Фантастичну четвірку, Залізну людину та багатьох інших відомих супергероїв компанії Marvel Comics. На цьому наразі все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся із першим діловим.